вишивка – це таке традиційне українське ремесло і мистецтво, можна так і сказати, так? Тобто, яке передається нам з давніх давен до сьогодні. Ну і відрадно, що у нас є така майстриня, як Ніна Іванівна Гончарук, яка популяризує це мистецтво і разом з тим популяризує місто Хмельницький і Україну загалом. Тому що видання «Живопис голкою», яке виходить завдяки підтримці програми книговидання місцевих авторів «Читай українською», це не лише книга, яка буде поповнювати фонди бібліотек міста Хмельницького, але й вона буде презентована, скажімо, гостям міста Хмельницького.